Зусім недавно у Барановичах, у мікрорайоні, які у народі називають воєнним або авіагородком, з'явилася алея авіатору. У 40-х-50-х годах побач з городом були воєнні громадянські аеродроми, а зараз розміщається 61-ша знищальна авіабаза. Тому ветеранів дальній авіації сумісно со студентами Барановицького державного університету узникла ідея увіковечить пам'ять усіх, хто має дочинення до самолітів. Ідею підтримали городські улади і 558 авіаційний ремонт. Завод. Усяго за 2 місяці усе ожыццявілася. З'явілася прыгожая плітка, каваныя лавачкі, аркі, адмысловыя ліхтары з мадэлямі розных самалётаў. Фігурныя тені ад іх увечары адбіваюцца на дарожках. Адкрытие алеі – это только ее начало. Потому что, сами понимаете, сейчас деревья посадить не посадишь. В дальнейшем будут здесь высажены молодые деревья, и аллея будет продолжена до входа в Барановичский государственный университет. И думаю, будущее поколение с удовольствием будут прохаживаться по ней, отдыхать на лавочках. Ну и то поколение, которое здесь проживало и проживает, делают это сейчас. У ліпені на уезді у город з'явився головний його символ – паровоз. Ідею пропонували і реалізували супрацовники городської жильово-комунальної господарки. По знішньому вигляді об'єкт амаль цілком повторює той паровоз, що розміщений на гербі Барановича. Історія узнікнення города непосередньо зв'язана з розвитком чугунки. Паровоз зготовлен майстером служби озеленення. Для изготовления паровоза пошло, значит, использовано, вернее, металл холодной катки, листы различных толщин, рифленый лист. Также использованы элементы плазменной резки, год основания города Барановичи. Примечательно то, что данный паровоз сделан полностью руками одного специалиста. Из заводского здесь только рельсы. Не обошлося без незвичайного арт-об'єкта і у самому молодому мікрорайоні міста. У Бараўках весною почали садити парк сімейних дерев, а побач усталювали пригоже каване дерево. Яблуня була вибрана не випадково, яна здавна лічилася символом сім'ї і урадливості. Гетое місце стало у горожан одним з улюблених для фотоздимок і селфі. Наверное, жители нашего города заметили, что у нас в городе Барановичи происходит серьезное глобальное преображение города. Эти задачи ставят не только руководство города, но и жители обращаются именно с теми вопросами, что не хватает у нас каких-то малых декоративных и архитектурных форм. Мы делаем упор на применение множества каких-то кованых изделий. Они уже применены в городе, и мы будем продолжать это делать. Шмат уваги надається і зеленіню города. На вулицях з'являється все більше квіток, декоративних кустов, елементів ландшафтного дизайну. Горожані все це без уваги не покидають. В последнее время наш город очень сильно преобразился. Появляются многие места, зеленение, много цветов. Он очень цветущий, радует наш глаз. Это все в цветах, и нам очень нравится. Очень нравится. И клумбы, и все. Вообще наводит порядок. Здорово по всему городу. Все прекрасно. Нам очень нравится. Між іншим, важна не тільки створити пригожості порядок навокал, але й зберегчи. А гэта залежить у тым ліку і ад самих гаражан.